Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні мій співрозмовник в студії, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Іванович Гладій. Пане Василю, вітаю вас. Взаємно. Пане Василю, тематика нашої сьогоднішньої розмови насамперед конкурси. Оголошено черговий етап, черговий конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, обласний. Це вже 9-й порахунок. Так. Хто має право подавати, які пріоритети у цьому конкурсі? Василь Іванович, від вас хочемо це почути. Цей конкурс є конкурсом проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Подавати мають право органи місцевого самоврядування. Ми з вами вели розмову про наші обласні конкурси, але відбулися певні зміни. Я думаю, що сьогодні буде доречно трошки узагальнити, як ми працюємо, що вже відбулося, ну які особливості на майбутнє цього обласного конкурсу. Він, направду, є унікальним, тому що цифри говорять самі за себе. 8 конкурсів обласних, які відбулися, у них приймали участь сільські ради, селищні ради, міські ради міст районного значення, а вже другий рік поспіль мають право приймати участь і об'єднані територіальні громади як новий орган місцевого самоврядування, який вже функціонує в Україні і безпосередньо у нас на Прикарпатті. Перший конкурс у нас був проведений у 2011 році. Так от, за 8 обласних конкурсів у нас реалізовано немало не багато 635 проєктів. 635 проєктів, які вже реалізовані. Тобто ви розумієте, що насправді хто хотів приймати участь в обласному конкурсі, хто хоче писати проекти, хто хоче залучати кошти на розвиток своїх громад, він мав можливість це зробити протягом 8 років. Загальна сума всіх проєктів разом 136 мільйонів. 635 проєктів, 136 мільйонів. З них дуже цікаві цифри, я їх завжди привожу як приклад ефективного управління. 76 мільйонів із 136 – це є кошти обласного бюджету. 76 мільйонів. 35 мільйонів – це є кошти організацій партнерів. Це різноманітні можуть бути. Громадські організації, особи, які займаються підприємницькою діяльністю, юридичні особи, фізичні особи, будь-хто, хто виявив бажання бути партнером в реалізації проєкту. І увага, 25 мільйонів – це інші місцеві бюджети. Про що йде мова? Мова йде про сільський бюджет, про селищний бюджет, про міський бюджет і про районний бюджет. Всі вони разом – 25 мільйонів. Отже, використавши власних 25 мільйонів гривень, залучили 136. Ну, от, всього 20%. Тому кращого способу, ніж проєктна діяльність, ніж обласний конкурс, а ми не говоримо тільки про обласний конкурс, є різноманітні можливості, для залучення коштів у розвиток своїх громад немає. Залучивши 20% своїх коштів свого бюджету, ти отримаєш 100%. Залучивши 25 мільйонів, робота зроблена на 136 мільйонів гривень. Тому, ну, розумієте, це не треба листи писати, лобіювати, ходити за депутатами, думати, де це. Це просто треба вміти писати проекти, подавати їх на різноманітні конкурси, обласні, всеукраїнські, міжнародні, регіональні. І, будь ласка, реалізовуй проєкт, розвивай територію, конкретно показуй ефективність свого управління. Тим більше хочу сказати, що цього року у нас проводиться новий конкурс, є нова можливість. 4 обласні ради – Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська і Чернівецька – в рамках проєкту «Єврорегіон Карпати» домовилися про проведення конкурсу між органами місцевого самоврядування наших 4 областей. І даний конкурс уже проходить, він буде проходити до 1 травня. Цього року можна написати проект, там зовсім інші пріоритети, як в нашому обласному. Там інші умови, там інші аплікаційні форми. Але то є дуже подібно. Хто навчився писати проекти, то не є проблема. І цього року, написавши проект на цей конкурс регіональний, ще цього року можна цей проект реалізувати. 250 тисяч гривень можна отримати з фонду Єврорегіону. І 50 тисяч гривень – це максимальні суми, які потрібно свої. От маємо ще один яскравий приклад, коли можна не на один
напрямок писати, не в один фонд, не тільки обласний, а є широке поле діяльності, і цифри є красномовні, вони говорять самі за себе. Якщо дозволите декілька слів про цей рік. Так. Цього року ми реалізовуємо 58 проєктів, які стали переможцями минулого року. Тому що особливість обласного конкурсу є так: пишемо проєкт, приймаємо участь цього року, реалізовуємо проєкт на наступний рік. Минулого року у нас переможців було 58 проєктів з усіх органів місцевого самоврядування. І всі вони будуть реалізовані цього року. Ми розпочали вже фінансування з обласного бюджету. У березні місяці ми профінансували перших 15 проєктів із 58, які реалізовуються цього року. Як іде процес фінансування? Відповідно до складеного кошторису. Якщо кошторис передбачає співфінансування з обласного бюджету у березні, будь ласка. Якщо він передбачає у вересні, значить у вересні. Тому як складений кошторис тих проєктів, які перемогли, відповідно йде фінансування. Яка загальна сума? Майже 26 мільйонів гривень цього року. З них обласний бюджет 17 мільйонів 100 тисяч гривень. Організації-партнери 5 мільйонів гривень. І всі разом місцеві бюджети 3 мільйони 700 тисяч гривень. Знову ж таки, будь ласка, 3 мільйони 700 тисяч, майже та сама статистика, 3 мільйони 700 тисяч гривень передбачаємо власних бюджетів і реалізовуємо проекти на майже 26 мільйонів. Тому треба цим займатися, і в нас є органи місцевого самоврядування, які вже десятками реалізовують проекти і показують конкретні результати. Тобто під лежачий камінь вода не тече, якщо трішки рухатися, то можна добитися. Тим паче, що там передбачено і навчання для тих, хто не знає поки що, як написати проєкт. У нас навчання проходять регулярно. Коли ми оголошуємо обласні конкурси, а цього року ми вже провели засідання ради обласного конкурсу і прийняли рішення про оголошення обласного конкурсу в поточному році з 1 квітня по 31 серпня. Часу є дуже багато. І, якщо дозволите, я декілька слів скажу про особливість цьогорічну. Нагадаю, минулого року ми з вами говорили про 4 пріоритети, які минулого року у нас були для написання проєктів. Це є залучення інвестицій. І минулого року у нас 18 проєктів перемогли по цьому напрямку. Це здебільшого генеральне планування територій. Тобто орган місцевого самоврядування розробляє генеральний план своєї території. Обов'язковою умовою є передбачення ділянки для інвестування, передбачає своє співфінансування, пише проєкт і отримує можливість залучення коштів обласного бюджету для такого планування території. Таких проєктів цього року у нас буде реалізовуватися 18. Наступний пріоритет – туризм і рекреація. Ну, розуміємо, для нашої області дуже важливо. Деталізувати не буду, бо поле діяльності тут різноманітне. 15 проєктів буде реалізовуватися цього року по цьому пріоритету. Третій пріоритет – це додана вартість сільськогосподарської продукції. Новий пріоритет, який ми вперше ввели минулого року. І цього року таких проєктів буде 17, які будуть реалізовуватися переможці минулорічного. Це екопродукти? Це не тільки екопродукти. Мова йде про вирощування, так як ви кажете, екологічної продукції. Мова йде про сімейні ферми. Мова йде про селянські господарства різноманітні, малі, середній аграрний бізнес, мова йде про кооперативний рух, мова йде про садівництво, мова йде про зберігання продукції і так далі. Найважливіша умова – переробка, бажано, щоб була, і створення робочих місць. Таких 15 буде? Таких буде 17 проєктів, які будуть реалізовуватися цього року. І розвиток сільських територій. Ми брали два пріоритети. Ми брали пріоритет водопостачання населених пунктів і ми брали створення місцевих пожежних частин. По даному напрямку ми маємо 8 проєктів, які будуть реалізовуватися, які стали переможцями. З них 7 – це є добровільні пожежні товариства, місцеві пожежні частини і тільки один по водопостачанню. Ми говоримо про переможців минулого року, і вони реалізовуються цього року. Які особливості пріоритету на цей рік тих проєктів, які будуть подаватися, а реалізовуватися в наступному році? Відбулися зміни. Ми залишили туризм і рекреацію.
без змін. Ми залишили додану вартість сільськогосподарської продукції без змін. І прийнято рішення на засіданні Ради обласного конкурсу про заміну одного з пріоритетів. А саме, там, де мова йшла про генеральне планування для залучення інвестицій, він замінений на такий пріоритет, який звучить «екологічна безпека». Це вперше. За ці всі роки буде проведений конкурс по цьому напрямку. Акцент на екологію. Акцент на екологію. І фінансуватися він буде з екологічного фонду обласного бюджету у частині співфінансування нашого обласної ради. Які пріоритети? Тобто це не означає, що за ці кошти можна буде робити якісь величезні інфраструктурні речі. Наприклад, берегоукріплення річки – це не є завдання сільської ради. І вона не може це зробити, тому що там необхідні мільйони, а то й десятки, сотні мільйонів гривень. Мова буде йти про відновлення невеличких джерел, про малі річки, які проходять по території населеного пункту. Там необхідно невеликі кошти. Там можна обійтися сотнями тисяч гривень і цю роботу виконати. Перший пріоритет. Наступний пріоритет. Мова буде йти про каналізування бюджетних установ. Ми не можемо зараз вирішити питання каналізації у всіх населених пунктах. Ви знаєте, у нас ця проблема є в районних центрах. Я навіть не знаю, чи у нас є, хоча б я думаю, що його немає, районного центру, який був би повністю каналізований. Я думаю, що у нас такого немає. Не говорячи вже про селища, про села. Тому вирішити питання каналізування населеного пункту – це є десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Але ми можемо вирішити питання локально – каналізування з локальними очисними спорудами бюджетних установ. Мова йде про дитячі садочки, мова йде про школи, про будинки культури, про клуби, про ФАПи, про амбулаторії і так далі. Це можливо. І для цього також достатньо буде сотні тисяч гривень. Це ще один напрямок, де ми запрошуємо писати проекти. Ще один напрямок – відходи. Зрозуміло, сміття. Зрозуміло, що це є комплексне питання. Це є комплексне питання, є багато складових, і це є тема для розмови. Але ми можемо допомогти придбати контейнери. І це є перший крок. Ми можемо допомогти облаштувати спеціально відведені діляночки для цих контейнерів. І це також є один з кроків. Ми можемо допомогти у питанні екологічної освіти. І це також є добре. Ми можемо допомогти роздільне збирання сміття по тих же наших установах, по дитячих садках, по наших школах, по інших наших бюджетних закладах. Ми можемо допомогти придбати лінію, яка буде сортувати сміття. І для цього немає потреби там мільйони, десятки мільйонів гривень. Це будуть кошти підйомні для написання таких проєктів. Якраз така екологічна тематика може лягти в основу написання проєктів, і це вперше при обласному конкурсі. Тому є пропозиція саме по таких напрямках подавати свої проекти. Ну і четвертий напрямок, його особливість. Ми говорили про місцеві пожежні частини і говорили про водовідведення. На цей рік без місцевих пожежних частин, тільки водовідведення. Проаналізували. Дуже багато населених пунктів сьогодні мають проблему води. І ця проблема є вартісна. 1 кілометр водопроводу без підключення індивідуальних будинків, бо це справа вже є кожного господаря окремо, 150 тисяч гривень. Ми сьогодні пропонуємо написати проекти до 600 тисяч гривень і отримати цих 600 тисяч гривень з обласного бюджету на 4 кілометри водопроводу у населеному пункті. Це водопостачання? Так, але є одна умова. 50 на 50 співфінансування. Якщо ви хочете 600 тисяч з обласного бюджету, ви маєте знайти ще 600. Це не означає, що це тільки з свого сільського бюджету. Шукайте партнерів, шукайте, можливо, підприємців у вашому селі. Ну, збирайте громаду і домовляйтеся, що ви разом всі солідарно зможете знайти 50% співфінансування такого проєкту. Це є ще одна така особливість. І з 1 квітня цей конкурс буде оголошений. Я вважаю, що ті пріоритети, які обрані, вони є важливими. Ну, вони, знову ж таки, вони обрані і стратегії розвитку нашої області.
з того нашого документу, який є для нас дороговказом, коли ми приймаємо будь-яку обласну програму, обласний бюджет, оголошуємо будь-який конкурс, ми повинні притримуватися дорожньої карти, яку ми разом всі прийняли. Сергій Іванович, ще одна тематика, яка би сьогодні мала прозвучати у нашій розмові, це соціальне забезпечення нашого населення. Ми з вами були вчора. Вчора ми з вами були в закладах соціального спрямування в Снятинському районі. Знаю, що сесія буде також на цю тематику. Вчора це було засідання комісії відповідної. Які для себе висновки ви зробили як керівник? Тематичні сесії – це вже стали таким добрим прикладом одного з форматів проведення пленарного засідання сесії. І, на мою думку, і я бачу, що і інші депутати обласної ради в цьому переконані, та й не тільки депутати, але і виконавча влада області, що такі тематичні сесії потрібні, бо вони дають можливість звернути увагу, сконцентруватися на якійсь проблемі, на якомусь напрямку. Прийнято спільне рішення, що наступна така сесія тематична, це має бути сесія по соціальній політиці. І то є правильно, потрібно, тому що в цьому напрямку є дуже багато питань, які треба обговорити і подумати, куди нам рухатися і які кроки з цього приводу треба зробити. Ми вчора з вами відвідали Снятинський район. Не випадково, тому що на Снятинщині сконцентровано левова частка наших соціальних закладів. Це наш реабілітаційний центр Лечення обласний, який працює і в Заболотові, і в Джурові. У Джурові стаціонарне відділення ми з вами були. Це є наш інтернат у Залуччі дитячий. Він один із чотирьох подібних інтернатів є в Україні. Тобто там є діти з особливими потребами відповідної категорії. Він потребує окремої уваги. Ну і були ще два інтернатні заклади. Це був дитячий у Снятині і психоневрологічний дорослий також у Снятині. Зараз ви знаєте, що ми прийняли рішення обласною радою. Ми їх об'єднали. І це є зараз єдиний психоневрологічний чоловічий інтернат, будинок-інтернат, де є два відділення, хоча і одне, і друге знаходиться в Снятині. Тому бачимо, концентрація є, тому ми вибрали саме Снятинщину. І там буде проводитися сесія для того, щоб депутати не просто поговорили про соціальну політику, про діяльність інтернатних закладів, а щоб вони могли безпосередньо самі побачити, як вони функціонують, які є проблеми, які їхні успіхи, на що потрібно звертати увагу. Якщо говорити про діяльність інтернатних закладів, сьогодні вони перебувають у стадії реформування, і нам необхідно думати, яким чином вирішувати питання подальшої їхньої діяльності. Можливо, десь необхідно провести оптимізацію, можливо, десь треба перепрофілювання, так як ми вже зробили, по Снятину з дитячого на психоневрологічний чоловічий інтернат. У нас зараз буде проблема по Коршову. Я нагадаю, що у нас було 9 таких інтернатних закладів, зараз вже 8 у зв'язку з об'єднанням двох в один. Але нам необхідно подумати, тому що перше, є найважливіша складова – це є люди, які працюють. І коли відбувається реформування, нам треба максимально зробити так, щоб люди не втратили роботу, а щоб вони залишилися і мали де працювати. По-друге, треба подивитися, як використовуються наші площі, тому що чи вони використовуються ефективно, чи неефективно, скільки необхідно укласти коштів у модернізацію їх, чи це буде правильно, чи можливо знайти варіант заміни місця розташування того чи іншого інтернатного закладу. Ну і третє, найважливіше також, це покращити умови їхнього перебування. Вчора виїзне засідання комісії показало, що Снятинщина вибрана правильно, ми побачили ряд проблемних питань, ми чітко зосередилися на пріоритетах, що необхідно робити, і по кожних з цих трьох установах ми вибрали по 2-3 пункти, які ми разом спільно будемо вирішувати, в тому числі за кошти обласного бюджету. Ми сьогодні націлюємо, що заклад соціальний – це не є тільки установа, яка повинна отримувати кошти бюджетні, а це широка можливість залучення інших коштів – спонсорів, меценатів, фондів і так далі. Що ми побачили, і реально воно дійсно працює. Ще один контекст цієї діяльності інтернатних закладів. Паралельно у нас йде реформування наших освітянських шкіл-інтернатів. І ми знаємо, сьогодні є концепція про те, що школи-інтернати, які надають освітні послуги, в майбутньому їх має не бути.
А діти, сімейного типу. Так, а діти мають отримувати освітні послуги в загальноосвітніх школах. А інтернати, вони можуть залишитися у видозміненому вигляді, але вони не будуть надавати освітні послуги, вони будуть надавати послуги соціальні. В зв'язку з цим, а в нас таких інтернатів є 16. В зв'язку з цим нам треба буде поєднати проблему соціальних послуг, освітянських послуг, подивитися на наше майно і прийняти рішення, що ми будемо робити у кожному випадку окремо. Наприклад, можливо, там, де зараз є школа-інтернат, треба буде зробити просто загальноосвітню школу і передати її об'єднану територіальну громаду чи район для фінансування з місцевого бюджету. Один варіант. Другий варіант. Можливо, там, де є школа-інтернат, необхідно буде зробити будинок-інтернат обласного підпорядкування, модернізувавши його. Це також вихід із ситуації, і треба подивитися в конкретному випадку стан приміщення, бази матеріально-технічної, можливість його перепрофілювання. Ще одна така можливість. У нас нема жодного обласного оздоровчого закладу комунального зараз. У нас є Івано-Франківської міської ради оздоровчий заклад, і у нас є Городенківської районної ради Михальче оздоровчий заклад. Обласного немає. Ми вже говорили про те, що можливо утворити нам такий оздоровчий обласний комунальний заклад на базі шкіл наших інтернатів, там, де відбудеться реформування і де вони не будуть існувати, як школи-інтернати. Тобто варіантів є декілька. А є вже щодо оздоровчого, є вже якісь варіанти, де би це мало бути? Ми розглядаємо таку можливість безпосередньо, щоб це сама місцевість була підходяща для цього. У нас є наша школа-інтернат у Миколичині, у нас є у Косівському районі наші школи-інтернати, у нас є в Тлумацькому районі. Рішення ніяке не приймалося, тому що остаточне рішення прийме власник, Івано-Франківська обласна рада. Але зараз ведуться консультації на рівні департаменту освіти, на рівні департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації, профільні комісії обласної ради. Ми виробляємо проекти. І я думаю, що не виключено, що вже цього року такі пропозиції вже підуть на сесію обласної ради. Це поки що пропозиції. Ніяких конкретних рішень ще не приймалося. В контексті отакого реформування сесія в Снятині по соціальній політиці щодо діяльності інтернатних закладів області є дуже актуальною. Це один напрямок. Другий напрямок. Соціальна політика – це не тільки інтернатні заклади. А соціальна політика – це і інші обласні програми соціального спрямування, які сьогодні фінансуються з обласного бюджету. У нас є наша комплексна регіональна програма соціального захисту населення, яка включає декілька напрямків, і в тому числі одноразова матеріальна допомога, в тому числі реабілітація людей, в тому числі різноманітні соціальні виплати. І ми будемо на цій сесії слухати про стан виконання цієї програми. Окремо беремо програму по захисту учасників АТО. Це окрема програма. Вона це також буде питання. Обов'язково. Це є питання соціальної політики. Вона буде окремо слухатися про стан її виконання. Вона там є її соціальна складова, медична складова, там інші складові є. Але більше ми будемо звертати увагу на соціальну складову, хоча будемо слухати її в комплексі. І всі ці програми потребують доопрацювання, тому що коли вона приймається, є одна ситуація, проходить час, змінюється законодавство, змінюються обставини, появляються там різні категорії людей, є різні пропозиції від громадських організацій, інститутів громадянського суспільства і інших. І ми намагаємося постійно такі наші обласні програми вдосконалювати. То ми будемо слухати про стан їх виконання, і якщо є потреба, будемо вносити зміни до діючих обласних програм соціального спрямування. Необхідно звернути аспект ще на таку проблему. Дуже часто у нас органи центральної влади, чи то Кабінет міністрів, приймаючи постанови та розпорядження, чи Верховна Рада України, приймаючи відповідні закони, дуже часто встановлюють соціальні стандарти. Але в Конституції передбачено, що той орган, який приймає рішення, повинен забезпечити і ресурсами для виконання цього рішення. Прийняли рішення про пільгове перевезення – дайте гроші на пільгове перевезення. Обласна рада прийняла рішення по воїнах УПА, доплата до пенсії – ми повинні дати кошти з обласного бюджету на виконання нашого рішення. Обласна рада прийняла рішення про доплату бійцям-добровольцям –
які воювали в АТО і воюють, значить, ми повинні з обласного бюджету на виконання нашого рішення дати відповідні кошти. А в нас що відбувається? У нас відбувається так. Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову і одним з пунктів цієї постанови написав забезпечення даної постанови, даної категорії відбувається за кошти місцевих бюджетів. До побачення. А ресурси на виконання недавно, якщо з місцевих бюджетів дайте нам відповідні ресурси, дайте нам субвенції, і ми обов'язково цю субвенцію спрямуємо туди, куди ви кажете. Якщо нема додаткових ресурсів, то це означає, що органи місцевого самоврядування, місцеві влади повинні знайти ці ресурси в місцевих бюджетів. Неправильний такий підхід. Тому що так не можна робити, тому що це суперечить законодавству України. Прийняли рішення, будь ласка, ресурси під ці рішення. Ми будемо говорити про цю проблематику також. Тому що у нас є законодавство України, яке не підкріплено ресурсно з державного бюджету, і нам необхідно виконувати, виділяючи ресурси з місцевих бюджетів. Ми будемо вести про це мову і про наші можливості, що ми можемо забезпечити, а що ми не можемо. Сергій Іванович, конкретніше, от що саме на рівні уряду прийнято і перенесено на місцеві бюджети? Ну, наприклад, от пільгове перевезення різноманітних категорій наших громадян. Є прийнято відповідно, що рішення визначені категорії, ну і написано, що фінансується за рахунок місцевих бюджетів. Органи місцевого самоврядування можуть збільшувати категорії, тобто ще додатково включати і фінансувати, але повинні забезпечити безоплатним проїздом тих категорій, які визначені у відповідному урядовому документі. І таких прикладів, прикладів є багато. Та це не тільки це єдиний приклад. Сергій Іванович, якщо ж ми заговорили про всеукраїнські справи, як оцінюєте загалом політичну ситуацію в нашій державі сьогодні? Цікава ваша думка. Ну, ми розуміємо, що сьогодні політична ситуація в Україні, вона є така неоднозначна, непроста. Всі говорять про дострокові вибори, про можливість дострокових виборів, вона передвиборна. Хоча, на мою думку, перше, не потрібно боятися дострокових виборів. Тому що, ну, давайте скажемо, і ця влада, і президент, і Верховна Рада України, яка пізніше сформувала Кабінет міністрів, вони також обрані достроково. Це по-перше. По-друге, аби уникнути цих соціальних катаклізмів, революцій, які у нас відбуваються в суспільстві, влада повинна зрозуміти, що коли настає час і вона має тотальну недовіру, її треба йти, а не, знаєте так, триматися за свої крісла до останнього. До останнього ні в якому разі не впустити владу. До чого це може призвести? Це може призвести до чергового такого соціального збурення людей. Чи потрібно це сьогодні в Україні? Не потрібно. Кому на руку буде отака ситуація, якщо вона виникне в Україні? Ми знаємо кому. Нашим ворогам. Тому логічно, правильно, демократично, коли влада не боїться, а настає той час, коли необхідно йти на дострокові вибори, і це потрібно робити. Це перше. Друге. Самі дострокові вибори, самі по собі, вони ситуацію не змінять, якщо не змінити правила. Якщо не буде сформований демократично склад Центральної виборчої комісії, як казали, неважливо, як голосують, важливо, як рахують. Тобто там до складу Центральної виборчої комісії має бути довіра. Довіра громадянського суспільства українського, довіра міжнародного співтовариства. Ми маємо довіряти цьому складу комісії, яка буде рахувати наші голоси. Чи буде довіра, якщо в тому складі будуть представники однієї політичної сили? Чи буде довіра, якщо в складі буде переважаюча більшість представників там чинного президента України? Не буде такої довіри. Тому важливо сформувати той склад, якому люди будуть довіряти. І ще одне. Якщо ми не змінимо наш закон про вибори, і в нас залишиться ця мажоритарна складова, яка сьогодні у нас є, насправді ми розуміємо, що український парламент не зміниться докорінно. Тому що хто виграє мажоритарні вибори? Ну, той, хто буде мати великий потужний ресурс. Хто сьогодні має цей ресурс? Цей ресурс мають представники олігархату, і друге – це представники владного режиму,
які мають не тільки свій ресурс, але й бюджетний ресурс. Тому що чинні народні депутати України мають можливість залучати кошти з державного бюджету на свій виборчий округ і розказувати, як вони дбають про ту школу, про той садочок, про той інший. Ну і таких прикладів можна проводити багато. Тому про це ми говоримо насправді вже роками, що мажоритарну складову треба забрати. Якщо ми її не заберемо чи на дострокових, чи на строкових наших парламентських виборах, на жаль, ті зміни, які очікують сьогодні українське суспільство, вони не відбудуться або відбудуться мінімально. А склад парламенту формує уряд. Значить, і уряд буде сформований тими депутатами, які будуть обрані по тій чи іншій виборчій системі. Це що стосується парламентських виборів. Що стосується президентських виборів, також дуже важливо, аби оці всі складові демократичного вибору, аби вони зберігалися. Тому, на мою думку, або змінювати правила гри, або обирати Центральну виборчу комісію, ту, яка буде мати довіру, і проводити дострокові вибори. А якщо ми це зараз не можемо зробити, тому робити це спокійно, дострокових виборів, але це обов'язково треба робити, і проводити ці вибори, і обирати ту владу, яка буде мати довіру від людей. Так ваш прогноз, будуть чи не будуть дострокові вибори? Чи то парламентські, чи то президентські? Ну, ви розумієте, що якщо говорити про парламентські, то є буквально ще 2-3 місяці. Якщо до травня, максимум до червня, рішення не буде прийнято, значить їх не буде. На мою думку, на сьогоднішній день швидше ні. Але це на сьогоднішній день. Знаєте, як у нас відбуваються події. Сьогодні ніби ми бачимо, що самий парламент не зацікавлений у цих виборах. Уряд не зацікавлений у цих виборах. Хто зацікавлений? Зацікавлений той, хто втрачає дуже швидко довіру людей, і хто хоче встигнути ще хоч якось зацементувати свою владу в парламенті. Але обов'язково зробити це при діючому законі про вибори. Ну, ми розуміємо, хто це є провладна політична сила «Блок Петра Порошенка». Це, напевне, сам Петро Олексійович зацікавлений в цьому. Але я думаю, що такого шансу дати не треба. А якщо і давати можливість проведення дострокових виборів, то обов'язково новий закон і новий склад Центральної виборчої комісії. Сергій Іванович, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас до студії. Нагадаємо, моїм співрозмовником був перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Іванович Гладій. Будьте здоровенькі всі, побачимось. Дякую.